Руді лисиці приблизно півроку. Її забрали з мисливської станції, де собак навчають полювати на диких тварин. Власниця каже, тримати дику лисицю вдома не страшно. Поводиться як собака, але більш жвава. Якщо вранці не встигає вийти з рудою красуною на прогулянку, то вона привчена до котячого лотка. Покупала його я на притравочній станції. К сожалению, это находится в Полтаве, там обучают охотничьих собак, то есть охотится. Ну, теперь живет у меня дома, взяла ее маленькой, откормила, вылечила, потому что была сломана лапка, и сейчас все хорошо. Бусю забрали з вулиці. Волонтери намагались знайти її власника, та пошуки не дали результатів. Лагідний та грайливий собака залишився у волонтерів. Таких песиків у зоозахисників не один, і кожен має власну нелегку долю. Вважаємо, що всі тварини мають право на життя, вони всі страждають, всі терплять біль, всі терплять голод. На самом деле в Україні дуже большая проблема з не только с бездомными животными, но это и цирки, это и притравочные станции. Мы, как люди, которые немножко волонтерим в этом, мы как бы понимаем объем этой проблемы. Вы всегда можете на улице найти свое сокровище. Поэтому, собственно, и вышли. Буся тоже поддерживает всех животных, у всех равные права, все хотят жить, все хотят любить. Марш за права тварин пройшов у 17 містах України. Головні вимоги захисників братів наших менших – це створити зоополіцію, заборонити виступи тварин у цирках та дельфінаріях, а також перешкоджання діяльності хутряної промисловості. Ціль цього маршу – це достучатися до сознання людей і все-таки, наконец-то, доказати їм, що животные – це ні вещи, ні їда, ні ігрушки, вони не являються средством для удовлетворення наших потребностей. Більше 100 чоловік та 20 песиків пройшлись ходою від 95-го кварталу до Козака Рога. Біля пам'ятника організатори маршу зачитали основні вимоги та зібрали підписи захисників. Ми вирішили перевірити, може ли добро об'єднити країну. Ось зараз ми, активісти, волонтери, незрозумілі жителі Кривого Рога, вийшли, щоб зробити добре діло, щоб захистити права наших братів менших. Будуть підписані, тобто це буде не пустий марш, ми створили два меморандуми, меморандум гуманності називається. Один буде відправлений в Київ, присоединен к 17 остальным меморандумам и отправлен Кабинету министров Украины. Второй будет нашему городскому главе отправлен. Тепер обидва меморандуми направлять до своїх адресатів, а захисники тварин обіцяють найближчим часом організувати нові акції. Галина Ганзенко, Микола Нечепуренко, Перший міський.